Швидкісні човни класу РН-2000, на яких змагатимуться за Кубок Євразії, оснащені 2-літровими автомобільними двигунами потужністю у понад 200 кінських сил. Вони досягають швидкості до 150 км на годину. Не менш видовищними обіцяють бути і змагання на човнах С-550. Там стандартний японський двигун Тохацу потужністю 40 кінських сил, але це дозволяє йому рухатися з максимальною швидкістю понад 130 км на годину. Ну, це немало. За звання чемпіона України з аквабайку спортсмени з різних міст країни змагатимуться на гідроциклах кількох видів у таких дисциплінах, як перегони та фристайл. Серед учасників тут і наймолодші 10-11-літні хлопці. Уже займаюся я цим четвертий год, как бы. Я начинал с 7 лет, как бы папа меня на это подтолкнул. В 2011 году я стал чемпионом Украины, а в 2012 году я стал вторым. Учасники третього фестивалю водномоторного спорту у Тернополі вже встигли потренуватися на тернопільському ставі. Змагальну трасу, як і у попередні роки, облаштували на плесі навпроти Тернопільського замку в напрямку до Острівка Кохання. Ми зробили дистанцію, яку зареєстрували в УІМІ, і це вона має статус міжнародної. Це дуже добре, бо вона дозволяє проводити змагання любого рівня, причому у абсолютно різних класах. Також розташування траси сприятливе і для глядачів, яких 24-25 серпня запрошують на набережну Ставу. Перший змагальний день водномоторного фестивалю почнеться близько опівдня і триватиме до вечора. Урочисте відкриття заплановане на 19-ту годину на сцені навпроти Тернопільського замку.